шкільні парти на подвір'ї, запах фарби та творчий безлад. Вчителі та батьки учнів молодших класів гуманітарної гімназії номер 23 готуються до переїзду з старого корпусу на вулиці Лятошинського до приміщення на Великій Бердичівській, в якому раніше був приватний університет «Україна». Вже майже закінчуються ремонтні роботи. Ми вже дивимося, що треба ще додати, що треба усунути, які викликають питання недоліки. Абсолютно нормальний процес робочий. Ви бачили, що на подвір'ї вже встановлюється паркан, зроблено асфальт, якого ніколи не було, буде облаштований благоустрій цього подвір'я нашого шкільного. По другому, третьому поверху хочу сказати, що вже майже на 90% закінчені всі роботи, йде вже просто доводка питань. Ви бачите, що вже тут працюють і вчителі, і батьки, допомагають, вже завозяться меблі, і ви можете поспілкуватися з вчителями, і які тут будуть приймати і займатися дітей. І хочу сказати, що ми зняли цю напругу. Ті батьки, ті класи, які відмовилися перейти в приміщення 33-ї школи, вони залишаються в 23-й школі на тому режимі, який зможе забезпечити адміністрація і педагогічний колектив. Зараз у приміщенні на Великій Бердичівській тривають останні приготування, і педагогам не до розмов, адже потрібно підготувати класи, щоб повноцінно прийняти дітей. Але на хвильку відволікшись, кажуть, до приходу дітей планують встигнути зробити все. 23-я гімназія до 1 вересня готова. Поки учні навчатимуться в приміщенні на Великій Бердичівській, у старому корпусі на Лятошинського проведуть ремонтні роботи. В цей час буде ремонтуватися, вже йдуть ремонтні роботи першого поверху старого корпусу, де розташувалася початкова школа класу 23-ї гімназії. І як тільки там будуть закінчені роботи, ми можемо знову запропонувати переїхати в приміщення 23-ї гімназії. Але я вже чую батьки, що вони кажуть, що деякі преференції, деякі плюси тут ці приміщення мають. Ну, я не можу сказати, що це центр міста, але майже біля центру міста також розташована школа, де зручно добиратися, доїжджати. За словами директора гімназії номер 23 Ігора Баранова, батьки бачили приміщення і активно долучились до прибирання та проведення косметичних ремонтних робіт. Організували зустріч представників від кожного класу. Вони приїхали, подивилися, що страшного тут нічого немає. Дійсно, треба зробити косметичні ремонти, але зараз все от паралельно робиться, косметичні ремонти, благоустрій, огорожується територія, тому всі роботи тривають. Для занять, я вважаю, що це приміщення абсолютно підходить. Усі ремонтні роботи намагатимуться встигнути закінчити до 1 вересня.